Сучасні казарми поліпшеного планування, простора та зручна їдальня, клуб, спортзал та нові спортивні майданчики. Вже близько року бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади проживають в оновленому військовому містечку, збудованому за стандартами держав-членів Альянсу. Нові казарми, нові приміщення, тобі ж на території є клуб, навчальний корпус є, є спортзал, уже більш комфортний, який в дійсності можна проводити комплексні заняття для військовослужбовців. Новітня столова з новим обладнанням. Також є біля самої території військового містечка казарма поліпшеного типу. Гуртожиток для військовослужбовців служби за контрактом. Найбільша гордість військовослужбовців – сучасно обладнаний спортивний зал. Окрім тренажерів, розрахованих на тренування усіх груп м'язів, тут встановлені професійні ринги для проведення спарингів, зал для занять з рукопашного бою та різноманітних єдиноборств, а також зал для гирьового спорту. Тут зазвичай займаються військовослужбовці. Зараз немає нікого, тому що люди в класах на навчаннях. Люди займаються фізичною підготовкою після робочого дня. Звичайно, перед тренуванням кожна людина розминається. Розминка у нас проходить, є у нас бігові доріжки, є орбітреки. Перед тим, як почати тренування, люди по 10-15 хвилин бігають. Військовослужбовець каже, тут також мають змогу займатися бійці, які проходять реабілітацію після поранень. До нас тут приїжджає майже кожен день після 5-ї години ветеран АТО, який отримав поранення, зараз він, на жаль, інвалід. Він приїжджає сюди на інвалідній колясці, він займається стрільбою з лука, є йому привезли спеціально велотренажер. На території військового містечка працює велика, простора і комфортна їдальня. Умови харчування у якій дуже наближені до умов у цивільних закладах. До того ж, кажуть військові, набагато приємніше снідати, обідати і вечеряти у світлому відремонтованому приміщенні. На довольстві в нас стоїть 420 людей, приблизно така кількість. У нас подаються страви, холодна закуска, перша страва, друга страва, також солодке буває, сік, борщ червоний, зелений, суп овочевий, там, з м'яса, там, курка печена, тушкована, риба смажена. З 9-ї години ранку до 13:00 у військових розпочинаються теоретичні та практичні заняття з бойової підготовки. Зазвичай в навчальному корпусі проходять заняття з тактичної, вогневої, медичної, топографічної підготовки. І також в інших сферах, які зазначені в розкладі занять. Військові кажуть, належні умови проживання фізичної та бойової підготовки – це головний чинник для комфортного та якісного несення служби військовими. Я вважаю, що такі умови дійсно важливі, тому що це покращення, по-перше, морально-психологічного стану військовослужбовців. В зв'язку з тим, що більш комфортніше, вже новітніше щось іде. Більше розвиваються Збройні Сили. Колись Збройні Сили такого комфорту не було. І ми все-таки дійсно йдемо вперед. Також на території військової частини обладнані житлові будинки та казарма поліпшеного планування, кабінет психолога та місця для відпочинку, футбольні, волейбольні та баскетбольні спортивні майданчики. Варто зазначити, військове містечко у Мукачеві вважається одним із кращих в Україні.